Восени кінцевий тариф на тепло може суттєво збільшитися. Прогнозують в асоціації Укртеплокомуненерго. Це пов'язано з умовами постачання природного газу, запропонованими компанією Нафтогазтрейдинг. Ринок природного газу в Україні функціонує в абсолютно неринкових умовах. Головним гравцем, в яких є НАК «Нафтогаз України» та її дочірні компанії. За попередніми прогнозами, за таких умов постачання газу, кінцевий тариф на опалення в Україні в опалювальному сезоні може зрости на 15-40% залежно від міста. Так, компанія постачальник вимагає авансові платежі за газ та квоти на обсяги споживання. Також з підприємств боржників списуватимуть кошти та встановлюватимуть високі штрафні санкції. Низька платіжна дисципліна клієнтів та відсутність в правовому полі дієвих механізмів боротьби з боржниками унеможливлюють авансування закупівель газу у НАК Нафтогазтрейдинг за порушення термінів оплати, передбачених договором, до підприємств теплокомуненерго, застосовуватимуться суворі штрафні санкції, 10% від загального місячного обсягу постачання. В асоціації додають, що наразі борг населення за тепло та гарячу воду становить 25,5 мільярдів гривень. Юлія Біла Євген Клочко Харківськізвістія.